Мені дуже шкода Валентину Петрівну, що її так жорстоко вбили і познущалися з нею. Світлана, що працює в Миколаївській селищній раді, приголомшена подробицями вбивства 71-річної пенсіонерки. Самотню бабусю, яка жила небагато, спочатку пограбували, а потім зарізали. Здобиччю нелюда стали особисті речі жертви та незначний залишок грошей з пенсії. Там красти не було нічого. Там був паспорт, там була якась пенсійна оця виплата щомісячна, мінімальна і все. Оперативники стали шукати нелюда. Швидко розкрити це вбивство допомогла службова собака. Вівчарка привела оперативників до одного з покинутих будинків на околиці села. Там в одязі вбитої пенсіонерки переховувався вбивця. Душогуб поводився дуже дивно і називав себе відомою співачкою. Коли його затримали, він був у жіночій спідниці. Кофті був синій, як то ну, голими ногами, як обично, да, і називався Валою Пугачовою. На допиті чоловік зізнався, що перед тим, як вдертися до будинку пенсіонерки, він обікрав її сусідів, спустошивши холодильник. Ну, а далі переліз через паркан, розбив вікно в будинку жінки і почав сонну жертву катувати. На допиті підозрюваний розповів, що майже годину катував жертву, аби та розповіла, де ховає гроші. Не почувши зізнання, нелюд металевим прутом кілька разів проштрикнув жінці геніталії, а потім почав нещадно різати ножем. Ножом бив куди? Ну, в тіло, і четвертий раз, по-моєму, в горло. Перерізав горло і все. Чи здатна психічно врівноважена людина на таке звірство? Як виявилося, підозрюваний вже кілька десятиліть є пацієнтом спеціалізованої лікарні. Затриманому 47 років. Раніше він притягався до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень. Як ми розуміємо, він декілька разів вже лікувався в психіатричній лікарні, зараз проходить психіатричну експертизу. Незалежно від вердикту психіатрів, на убивцю чекає тривала ізоляція – або 15 років у в'язниці, або не менший термін примусового лікування в стінах медичного спецзакладу. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.